Знищили російський швидкісний катер. Військові оперативного командування «Південь» показали відео з акваторії Чорного моря. Це біля уже легендарного острова Зміїний. Там захисники підбили російське судно типу «Сирена». Це швидкісний катер. Він міг перевозити важку військову техніку до 45 тонн та до 92 десантників. Загалом за весь час війни армія Росії втратила понад 25 тисяч своїх солдатів. Наші військові ліквідували також 1122 танки, 2713 бойових броньованих машин, понад півтисячі артилерійських систем, 172 реактивні системи залпового вогню, 84 засобів ППО, 199 літаків та 155 гелікоптерів. Знищені майже 2000 одиниць автомобільної техніки, 90 ракет та 11 кораблів.